вітання! В студії Олександра Литинська. Українці помічали, коли весною з берези тече багато соку, літо видасться дощовитим. І навпаки. А про ймовірність опадів найближчої доби у середу 29 березня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході очікується хмарна з проясненнями метеокартина. Тут часом дощитиме з невеликою та помірною інтенсивністю. Температура цієї ночі становитиме 3-5 тепла, впродовж дня 16-17. На півночі показники на термометрах протягом ночі триматимуться біля нуля. У денні години від 7 до 13 градусів. Загалом слід чекати хмарності з проясненнями, часом у супроводі невеликих дощів. У східній частині спостерігатиметься ясна погода без суттєвих опадів. Температура повітря цієї ночі очікується також на рівні нульової позначки. У день тут 8-9 тепла. Плюс 5 вночі та близько 15 градусів у денний час фіксуватимуть термометри на півдні. Прогнозується слабка хмарність, опади мало ймовірні. Безхмарне небо спостерігатиметься над Кримським півостровом, тут без опадів. Температура повітря цієї ночі становитиме 5-7 тепла, денний максимум 13-14. У центральних областях ртутні стовпчики покажуть 1-3 вночі та плюс 10-13 прогнозується в світлу пору доби. У регіоні хмаритиметься з проясненнями та здебільшого без суттєвих опадів. Вишуканий особняк на вулиці Володимирській, 45А у Києві нині є будинком учених. Першими ж його власниками було подружжя Володимира та Марії Качалів. Споруджувався будинок за проєктом архітектора Олександра Хойнацького у 1891-1892 роках, проте Качали жили там недовго. Після смерті подружжя у 1894 році маєток змушені були продати за борги. Від 1910 року будівлю займав клуб ліберально налаштованої інтелігенції «Київське громадське зібрання», а 1911-го – у період столиці. Липінської реакції влади, коли публічно бібліотеку закрили, весь її фонд – це 32 тисячі томів – переїхав на нижній поверх клубної будівлі. Деякі книжки збереглися досі. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині цієї доби хмаритиметься з проясненнями, місцями можливі короткочасні дрібні дощі. Температурні показники цієї ночі становитимуть 1-2 тепла в денний час від 10 до 12. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!